Скажу чесно, у Придніпров'ї я опинився вперше. Тут, в селі Волоській, прибережні пейзажі багато вартують, і місцева культура унікальна. Ще пак селу чверть тисячоліття. Поріднилися і волохи, і молдавани виноградну лозу вирощували, а українці хліба. Але в наші часи село Волоське неймовірно занепало. Ще 3 роки тому було одним з найбільш депресивних місць у всій Дніпропетровській області. Джим, так, тут є спортивна зала. Поверхом вище знаходиться спеціальне місце для роботи з безкоштовним доступом до інтернету – «Coworking Place». Також є book crossing, що англійською означає обмін літературою, тобто тут повна діджиталізація. І в цьому не було б нічого дивного, якби ці модні віяння не з'явилися в звичайному українському селі. Сьогодні колись помираюче село не впізнати. Усе ремонтують і будують. Мільйонні вкладення, нові дороги, європейське сортування сміття та сучасний водогін. Ось 3 насоси. Якщо трапляється аварія, мені приходить смс. СМС-ка. Навіть у місцевому храмі не обійшлося без новомодних віянь. За здоров'я чи за упокій службу можна замовити онлайн. Відродження Волоського розпочав місцевий священник, який заради своїх 13 дітей 5 днів на тиждень міняє рясу на діловий костюм. Але в кріслі старости його все одно називають фашистом у рясі. Все через його наполегливість в роботі. Ви будете щомісяця отримувати штрафи. Я вже з вами, здається, говорив з цього приводу. Ви можете 100 штрафів виписати. Ви мене зрозуміли чи ні? Тихіше, будьте тихіше трохи. Невдоволених реформами в селі вистачає. Людина-диктатор, який любить знищувати людей. Незважаючи на сварки, в селі дійсно з'явилася команда нових управлінців. Так що це за реформи, які так змінили Волоське? І найцікавіше, звідки гроші на такі масштабні зміни в невеликому селі? Пейзажі могутнього Дніпра неймовірні. Не один класик це підтвердить. У Дніпропетровській області, там, де високий берег порізаний ярами, ніби в горах розташувалося невелике село Волоське. Переїхали із задні стара молдавани, поселилися тут і стало село Волоське. Переплетена часом судьба, де степи і Дніпрові лимани. Але окрім традицій та казкових пейзажів, дивитись тут нема на що. Та в тому то й принадність цієї історії, адже насправді за останні 3 роки у селі було зроблено більше, ніж за попередні 30 років. А почалося все тут у невеликому сільському храмі. Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже! Наприкінці пасхального тижня у поминальні дні у храмі архістратига Михаїла нелюдно. Настоятель, звичайно, готується правити службу. Чоловік віруючий, він же вірянин, він все-таки націлений на вічне життя, тобто завжди знає, що результат прямо зараз не приходить. Не приходить. Раніше тут були сільські лазні, і парафіяни попервах сперечалися, чи варто таке місце перебудовувати на церкву. Але демократія та сучасні погляди перемогли. Будівлю підремонтували, поставили невеликий купол, і навіть до справ духовних тут знайшли новий підхід. Ну, у нас є там сайт нашого храму, у нас є Wi-Fi, можна подавати якісь прохання про молитви безпосередньо на сайт, да, не писати це на якийсь там папірцяк. За упокій чи за здоров'я онлайн поки не найбільш затребувані послуги. До таких нововведень сільським жителям ще доведеться звикати. А ось школа англійської мови в церкві користується величезною популярністю. Волонтер Йоланта вже багато років займається благодійною роботою в Україні. Англійську викладає просто під іконами. Вже багато років вона єдиний вчитель англійської в селі і вже пожинає плоди своєї роботи. Мені
мене вже із отсюда випускники. У мене вже звідси випускники, які допомагають. Із молодшими класами все індивідуально. Дуже багато класів, тому що кожен рік приходить нова група. Кожен рік приходить нова група. Всі ці нововведення – заслуга настоятеля. 16 років він не тільки правив служби, а реформував свій невеличкий храм разом з парафіянами. Садімося. Христос воскресе! Христос воскресе! І коли до Волоцького прийшла децентралізація і час обирати старосту, ті самі парафіяни вмовили його подати й свою кандидатуру на вибори. Про божественне говоримо у храмі, про комунальну сферу чи що там ще говоримо в офісі старости. Не можна змішувати. Як говорив Соломон, є час збирати каміння та час розкидати. Пізніше я зрозумів, чому отець Андрій розділяє церковне життя та мирське. Як він мені зізнався, за свої реформи дуже швидко отримав прізвисько від місцевих – фашист у рясі. Настав час подивитися на нього в діловому костюмі. Стефо, вставай, давай. Стефо, вставай, скільки тобі яєць на сніданок? Доброго ранку. Одно чи два? Одне чи два? Два? Вставай. Два, хорошо. Два. День у родині Пінчуків починається рано. Поспати вдається дуже рідко з такою кількістю дітей. Ну, зараз вдома 8, а так... Зараз вдома 8, а так 13. Решта живуть самі, хто де. Хто де? Так, сім'я Пінчуків багатодітна. Окрім 4 кровних дітей, виховують і прийомних, але тут всі рідні. Голову сімейства молодь підбиває, мовляв, побачити тата зранку на кухні – велика рідкість. Особливо після того, як він посів посаду старости. Місяць тому у тата теж з'явилося чергування в неділю, але він його не завжди дотримується. Ігнорує? Раніше виходило дуже гарно, ну а потім робота, втомився, вдома хочеться відпочити трохи. За сніданком ранковий час пролетів непомітно. Молодь, попрощавшись з батьками та схопивши рюкзаки, вийшла у двір. А ось і транспорт до школи. Пока. А тато тим часом встиг перевтілитися у чиновника і вже явно поспішав. На роботу двигаємося. На роботу рушаємо. Будемо роботу робити, реформи. Реформи. Дорогою на роботу отець Андрій, вірніше місцевий староста, часу не втрачає і відразу говорить про справу. Зміни видні тим, хто живе. Все відремонтоване. Амбулаторія, офіс старости, школа, садок, дороги з'явилися. Світло вуличне з'явилося. Раніше не було. Світ вуличний з'явився. Раніше світа не було. Але особлива гордість – водна реформа, а вірніше кілометри нових труб, які повернули воду в село. Залишилися останні штрихи, і до кінця цього року у нас план, що в селі не залишиться жодного метра чавунної чи сталевої труби. Чугунної чи стальної труби. Для людей, які 20 років прожили без питної води, насосна станція дійсно стала священним місцем. Ось це наша знаменита насосна станція. Я їжджу у відрядження за кордон, я можу зі смартфона. Ось бачите, три насоси наших. Так, ці насоси не з дешевих, говорить голова Волоцького комунального підприємства Юрій Борисович. Довелося витратити близько мільйона гривень. Зате тепер тариф у Волоцькому менший, ніж у навколишніх селах. У сільських громадах тариф на воду коливається там до 60 гривень за куб, а в нас куб води коштує 15 гривень 72 копійки. Але зміни на краще просувалися важко. І головним якорем реформ стали люди, яким нові правила були незручними. Навіщо платити за воду, якщо її можна вкрасти? Бабка одна, од вітру хилиться, тримає кіз сотню там. Коротше кажучи, у неї ліва врізка. Ми приїхали відрізати, так її дочка вискакує та відро козячою сечі йому на голову. Кому? Старості. Та ви що? Да. Відро сечі відстояної, смердів довго.
Однією з умов приєднання будинків до нового водогону була і залишається оплата установки колодязя, лічильника та труб до себе в будинок. А це 5-7 тисяч гривень зі своєї кишені. Місцеві були незадоволені дорожнечею. Як слюсар з багаторічним стажем і корінний житель Волоського, Віктор Іванович розуміє, що усі просто чекали милостині від держави. Тому доплата викликала стільки обурення. Поскрипіли зубами, підключаються. Він з тих, хто навпаки задоволений тим, що відбувається, і навіть більше готовий допомагати, хоч і здоров'я не дуже дозволяє. Після служби в армії Віктор Іванович захворів і втратив обидві ноги. Відтоді займався тільки своїм господарством, коровами. Іншого заробітку в селі не було. Поки 3 роки тому робота раптом не з'явилася. Поїхали. Що цю дорогу в прошлому году положили, тут от этот асфальт, тут от вода, оце ми зробили. А скільки кілометрів поклали? Ой, багато. Багато? Багато, так. Да. Воно ж як по вулиці, а там 300, там 400, там 500 десь. Нові дороги у Волоському з'являлися відразу за новим водогоном, прокладкою якого досі займається бригада Віктора Івановича. Вони – основна сила створеного в селі комунального підприємства, яке виконує роботи. Щось Борисович, ну, як сидів, вважав, що в нас більше 30 кілометрів траси. Для села ці 30 кілометрів труби проклали за кошти бюджетного та грантового фінансування. А ось дачні кооперативи, яких навколо села більше ніж півсотні, за підведення води мають заплатити самі. До речі, дачникам вода теж тільки за лічильником. Зараз на це погоджуються першопрохідці. Тут мало усього нас на цій. Ми, Стасі і от Іра. Але з водою до Волоського поступово прийшла і віра у зміни. Адже хто б міг повірити, що село зможе дозволити собі такі витрати на водогін? У нашому випадку в межах 20 мільйонів. Знову таки, як рахувати? Якщо рахувати індивідуальні колодязі, коли люди взяли участь, то усі 25. Вірно, всі 25. Всього в село Волоське за 3 роки зуміли залучити близько 100 мільйонів гривень. Величезна сума. Так звідки гроші? Я знову вирушаю до старости священника за відповідями. Цього разу ми зустрічаємось на будівництві. Гроші не проблема. Грошей дуже багато в державі. Проєкти потрібні. Потрібна системна робота. У нас в державі тільки грантових коштів кожного року там на громади з різних там міністерства, міжнародні фонди, їх більше там, наскільки я там пам'ятаю, більше 30 мільярдів гривень. І на ці кошти може претендувати будь-яка громада. І ця громада претендувала, написала проєкт і виграла конкурс. Тепер у звичайному українському селі будують новий корпус школи за 45 мільйонів гривень. Директор Тетяна Іванівна спокійно пояснила, раніше у школі не вистачало кабінетів, а скоро тут з'явиться власна обсерваторія. Перш за все, це спортивна зала, причому вона буде не одна ця спортивна зала, їх буде 2 спортивної зали. Так, потім тут ще планується будівництво актової зали і необхідні кабінети. Кабінети фізики, хімії, біології. Щоб учні не забули, як було раніше, для майбутніх поколінь тут, в старому корпусі, вирішили залишити стіну пам'яті. Це глина. Це приміщення, так. Да, це глина, приміщення якби залишилось для того, щоб розказати, яка була школа і яка стала школа. Ну, ми, звісно, в цьому році будемо її ремонтувати, але залишимо кусочок стіни для того, щоб можна було подивитись. Всі інші приміщення вже як новенькі. Але з розмови з директором я зрозумів, що пишаються тут не стільки новими ремонтами, як сучасною технікою, плазмами, ноутбуками та інтерактивними дошками. Ви пробачте, будь ласка, а ми до вас зайдемо, так? На секунду буквально. Ми не будемо довго. Добрий день, дітки. Добрий день.
добрий день. Так. Я так розумію, що діти, вони старої школи, ці діти не пам'ятають, ні? Ні. Це ж перший клас. Це перший клас, вони не пам'ятають старої школи. В них все нове, ви ж бачите, підушка в нас, комплекс мультимедійний, подбала про нас держава. ОТГ наше, парти в них нові, подивіться, вони дуже гарні у них. Разом зі школою, зізнається Галина Миколаївна, довелося змінюватися і вчителям, і навіть батькам. Наприклад, в цій школі ніхто не збирає гроші. Ні на ремонт, ні на штори. Тут взагалі самі гроші заборонені. Навіть якщо дитина принесе готівку, щоб заплатити за обід, у неї її ніхто не візьме. Фізично немає грошей, немає корупції. У нас нема зборів коштів ні в якому стані, і на харчування діти розраховуються за харчування картками. Ми не збираємо ні класні керівники, ніхто не збирає кошти. Це йде по безготівковому розрахунку. Прозорість вирішили зберегти і у закупівлях. До речі, Волоська школа тепер сама складає плани товарів, необхідних на рік. І у складанні списків беруть участь навіть учні, а купує все сільська рада. Ми розрахуємо майже все, що потрібно школі, починаючи з паперу, ручок, лінійок і так далі, і закінчуючи тими ж ноутбуками, холодильниками, які нам потрібні, телевізорами, інтерактивними дошками. Ми можемо дозволити купити все необхідне, що необхідно для школи. Тетяна Іванівна всього рік як директор Волоської школи, а всього в 100 метрах від неї живе колишній директор, який відверто недолюблює нового старосту. Я прийняв школу у 2006 році, де не було ні огорожі, ні теплого туалету, ні ремонту. Шторок навіть не висіло в школі. Тобто весь капітальний ремонт за вас робився? Звичайно, все, що тільки зараз. От новий баскетбольний майданчик будується, новий корпус. Це те, що нове в школі. Все інше – це було при мені. Колись Руслан Олексійович був соратником старости на виборах, але сьогодні їх шпаги схрестилися в суді після того, як отець Андрій опублікував викривальну статтю про діяння колишнього директора школи. Він виставляє в Фейсбук. Він виставляє у Фейсбук таку статтю, називається «Гній», що все, що я алкоголік, що постійно п'яний, мало не валяюсь, що продукти у дітей краду, діти не доїдають. Зараз поведу вас, покажу, як живе головний корупціонер села Волоське. Як живе головний корупціонер села Волоського. Дещо нервуючи, колишній директор Волоської школи показує мені своє більш ніж скромне житло. І я поступово розумію, що всі претензії до старости зводяться до його людських якостей. Він для села дуже багато зробив, питань немає. Я проти нього як людини. Людина-диктатор, який любить знищувати людей. Морально. Щоб не бути приниженим, Руслан Олексійович, здавалося, відійшов від справ громадських і зайнявся особистим господарством. Але все ж пильно стежить за справами старости. На вулиці Шкільній у 2017 році у грудні під'єднали освітлення. На телебаченні показали, в газетах надрукували, все добре. Фотоелемент згорів, і ось з жовтня 2018 року, і донині у нас знову освітлення немає. Староста проблему зі світлом не заперечує, так само, як і свою жорстокість в роботі. Але на будь-які звинувачення у Андрія Миколайовича одна відповідь. Вони хотіли, щоб просто прийшов якийсь добрий дядя, цар якийсь, там, називайте як хочете, який має там навести лад, а їх не чіпати. Тобто Європа повинна наступити прямо тепер, зараз і тут, але я нічого не буду змінювати. Сміття – це найбільш наболіле питання і найскладніше для вирішення. Як ви пам'ятаєте, отець Андрій служіння Богу з роботою не змішує. Але сміттєва проблема в Волоському настільки важко дається, що іноді й підряснику доводиться діяти. Мені треба тоді підрясник зняти, тому що я вже фотографую. Це нові баки, їх тільки що поставили у більшості садових товариств. У більшості садових товариств. Вони самі вкладали договори, тобто ви змусили це зробити. Замотивували. Чистота понад усе.
Отець Андрій вирушив додому змінити одяг, а нас тим часом познайомив з Ігорем, який знає все про місцеве сміття, бо сам провів інвентаризацію всіх місцевих смітників. На даному етапі є близько 80 звалищ, і вони дуже часто знаходяться в таких місцях, де дуже важко їх прибрати. Ми вирушили подивитися масштаби трагедії. Адже раніше, як каже Ігор, проблеми зі сміттям ніби й не було. Люди мовчали, органи контролю не помічали. І ось помилуйтеся на результат. 30 років кидали туди, куди можна пішки дойти за 200 метрів, за 4 хвилини. Дійшов до балочки, у нас все село в балочках, і висипав сміття. А ось тут, це дачні товариства, висипалось 60 років. Вражає картина, правда? А в 10 метрах від звалища розташований дачний кооператив, де ми зустріли Зинаїду Володимирівну, яка запевняє, що дачники не смітять, і навіть запросила нас до себе на ділянку, щоб показати, як вона поводиться з відходами. Ось у нас компостна яма. Ось наша компостна яма, абсолютно усі наші відходи. Ось зараз будемо полоти, це все сюди ж, а потім це водою залити і бачите, як перегноєм стає. Видите, як перегноєм становиться. Угу. Рецепт, в принципі, правильний, просто. Так. Коли ми попрощалися з господиною, Ігор навіть підбадьорився. Значить, вся їх робота не дарма. Але коли ми зазирнули до яру на території дачного кооперативу, Ігор знову згадав про агресивний підхід. Так, так, це їхня територія. Це вони у себе викидають. Але при цьому кожен каже, що це не є. Можуть і не всі. А тепер уявіть масштаби забруднення при тому, що таких дачних господарств тут більше, ніж півсотні. Але що говорити, якщо і в центрі села яри у смітті? Але найцікавіше інше – законного механізму карати за це не існувало. Нам довелося трошечки схитрити. Ми взяли правила благоустрою нашого населеного пункту і туди конкретно дописали кілька рядочків, які впливають саме на сміття. Рядочок перший. Відсутність договору на вивезення сміття – це штраф. Якщо ти викинув сміття – штраф. Якщо ти спалив бур'яни, залишки – той самий штраф. Так, у Волоському вигадали батіг для покарання. Адже пряник у вигляді численних тренінгів та семінарів про те, як сміття сортувати та компостувати, допоміг далеко не всім. Ви будете щомісяця отримувати штрафи. Я вже з вами, здається, говорив з цього приводу. Побачите. Ви можете виписати 100 штрафів. 1000 штрафів виписати. Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли чи ні? Тихіше. Будьте тихіше трохи. І все ж староста впевнений, справа зрушила. Уже 90% громади договір на вивіз сміття, нехай і зціпивши зуби, підписали. Решту будуть і надалі вчити любити природу. Я зараз до вас приїхав, вже не розмовляти. Я маю складати зараз протокол. І ці протоколи я буду на вас складати, мене так зобов'язали, це моя робота. Я маю на вас складати кожного місяця. І кожного місяця ви будете отримувати десь 1500 гривень штрафу, щоб ви розуміли. Я ж не заморюся накладати, а ви потім не сплатити ви не зможете. А ми потім заберемо щось, якщо ви не сплатите штраф. Ми через виконавчу службу розоримо ваше садове товариство і все. Не лякайте. Всі ці конфлікти ні населенню, ні старості не в радість, звичайно. Та й до кінця каденції оцю Андрію залишився всього рік. Ось тільки бути чиновником надалі він не збирається, хоче повністю присвятити себе церкві. Ви збираєтесь залишати? Ну, тобто у вас вже є успіхи, в принципі? Ні, я думаю, що це все ж таки має прийти людина, яка буде за цим дивитися, це вже утримувати, якось впорядковувати і далі розвивати. Головні реформи, вони зроблені, далі треба тільки підтримувати. І не забувати нагадувати односельцям головне. Жоден чиновник не зможе прийти і зробити ваше життя кращим. Успіх Волоського – це в першу чергу люди, які не побоялися змінюватися і брати відповідальність. Віктор Іванович, який повірив у новий водогін. Або Ігор, який взявся очистити село від сміття. Тут у Волоському і я повірив, що будь-які зміни починаються з людей, їх ідей та готовності змінюватися.